Друзі, всім привіт, то коротеньке таке відео записую. Питалися в мене пару днів назад хлопці за SD-шку, за Кентавра. То хто питався, можете вже набирати. Прийшли вже в наявності двохдисково Кентаврики 244. Тому хто є, не знаю точно, хто дзвонив, але можете перезвонювати, можна вже відвозити. От, то трьохциліндровий Кентаврик, мотор КМ 365. Все як має бути, повний привід, гідропідсилювач. Двохконтурне охолодження, от він ще не зібраний, але я таке показую, бо моделька популярна. Дводискове щеплення йде. Одна гідропара, дві швидкості валового відбору. Сидіння таке вже зробили, як в ДТЗ, бачите, хороше, з підлокотниками. Хороший і якісний. Бокова коробочка 8х2. Датчики, тільки оновили. Тиск, датчик тиску оновили, бо вони були такі собі. От. Так що, друзі, хто хотів такого кентавра, номер телефону бачите внизу. Ми його дособеремо, чесно, до кінця. От. Задній мост, як виглядає побоїще. Поки він в такому виді полурозібраному, покажу всі узли. Ви знаєте, на інших каналах так не показую. Мотора, топлива, фільтра. Бачите, внизу. Мінімум всяких шлангів, магістралі, ну тут трошки треба буде десь підв'язати, ну то таке вже по мілочі. Так, в принципі, та сама ДВ-шка, які були ДВ-244. По соотношенню ціна-якість дуже добре себе зарекомендувала, насправді, такі тракторці. От, номер телефону внизу, звертайтеся, гарного дня.